радянський делікатес? Яку ікру їсть півсвіту? Вона ще лишилася російська. Не викидати ж її. І що можна знайти на українському ринку? Село Тарасівка, Фастівський район. Підробка. Чи є виробники зернистої в Україні? І чому думка, що вся ікра російська – міф? Про все це наші журналісти з різних куточків світу далі. Велетенські басейни на рибній фермі у польському селі Рус повні вгодованих осетрів. Працівники сортують та оглядають рибу. Торік це підприємство, хвалиться директор, виробило більше чорної ікри, ніж будь-яка фірма в Італії чи Франції. І майже стільки ж, скільки Китай. Минулого року Польща була другим за величиною виробником ікри після Китаю, завдяки нашій компанії, яка виробила її 42 тонни. Делікатес експортують насамперед до Арабських Еміратів, США, Франції та Данії. А також мають постійні замовлення від ресторанів із зірками Мішлена з усього світу. Нині ми на зовсім іншому етапі, порівняно з тим, де ми були, коли починали 8 років тому. Тоді наші клієнти часто не знали, де Польща на карті. Якщо раніше вважалося, що найсмачніша ікра від риби, виловленої у дикій природі, то тепер сучасні технології зі збалансованими кормами та системами прокачування і очищення води в басейнах знівелювали різницю. Вартість польської чорної ікри у роздрібі від 1200 євро за кілограм і сягає 8000 євро за ікру від осетрів-альбіносів. Більшість виробників ікри в світі борються з міфом про російську ікру, тому що насправді, якщо ви подивитеся на банку, де написано «російська традиція» або «російський засол», ви побачите, що ця ікра не з Росії. А приміром із Китаю. Бо ж вирощувати осетрових навчилися навіть у В'єтнамі і Таїланді, де через особливості клімату воду доводиться охолоджувати. При цьому, щоб добути ікру, рибу не вбивають. Ми, напевно, перша у світі осетрова фірма із закритою системою на сонячних батареях, і ми використовуємо метод доїння риби. Тоді як у Росії, яка справді здавна славилася ікрою, адже водойм і риби було багато, досі процвітають варварські методи та браконьєрство. За підрахунками екологів, масштаби незаконно добутої ікри у Федерації у десятки разів переважають обсяги виробленої в рибгоспах. При цьому часто рибалки кидають вительбишену рибу гнити на узбережжі, і це поставило осетрових на межу зникнення. Приблизно те саме і з лососевими. Продукти з виловленої в дикій природі риби з Росії і раніше були під забороною. Тепер додалися ще й санкції на ввезення вирощеного на фермах лакшері продукту. А продавці у Європі знаходять нових постачальників. Люди питають, ще скунд кавер єсть. Клієнти запитують про походження ікри, хочуть їсти хорошу ікру, але не хочуть російської. Зараз ми імпортуємо зі США, ікру можна купити і в Польщі. Я знаю, що така є, але в нас ще лишилася російська. Не викидати ж її. Можливо, ще вдасться продати. А як щодо України? Чи можна знайти на наших полицях російську ікру? Я знаходжуся в одному із продуктових магазинів столиці, де представлений немалий вибір зернистої. А яких виробників? Перший екземпляр ікра лососева зерниста, виробник в нас Україна. В принципі, тут вже відразу видно, що товар експортований, що це закордонний виробник, країна походження сировини, Сполучені Штати Америки. Бачимо на етикетці все зазначено російською мовою, так, але це може збити з пантелику, адже по суті виробник також в нас Україна, село Тарасівка. Тож російська тут тільки назва. Воно й не дивно, бо ввозити з Арефії сировину на територію України заборонено законом ще з 2014 року. То якщо хтось так десь і пише, що це, допустимо, там Дальний Восток, Росія, то це все буде вважатися контрабандою. Зі Сполучених Штатів, а також Норвегії, Україна здебільшого імпортує сировину. Причому з точки зрения українського законодательства маркировки, даже если икра будет привезена из Соединенных Штатов в виде, допустим, замороженного сырья, но распакована здесь по баночкам в Украине, все равно это будет считаться украинским производителем. Та не імпортом єдиним. В Україні є з десяток рибних господарств, спеціалізованих на видобуванні ікри, як червоної, так і чорної. Перше в Україні підприємство з виробництва чорної харчової ікри розташоване на Київщині. Це садкова лінія. В кожному садку сидить риба, і ми її вирощуємо. Саме тут
ремонтне поголів'я сибірського ситра. Тобто це підростаючі наші майбутні самки. А тут у нас альбінос, це саме стерлять альбіноси. Тобто вони цікаві тим, що вони дають ікру золотисто-кремового кольору. Вирощуємо такі види осетрових, як стерлядь, сибірський осетр, російський осетр, бестер і білугу. Загальна кількість поголів'я риби на цьому господарстві – до 100 тисяч екземплярів. Ікру тут, як і в Європі, добувають прижиттєво – методом доїння. Це в нас цех по витримуванню плідників. Саме тут, де ми рибу готуємо до відбору ікри, створюємо її умови. Там вже харчова переробка. Там її вже готують, солять, банки фасують. Далі вона йде на реалізацію. Лише після проходження кожною партією сертифікації. Дрібніша – це у нас ікра стерляді, а трішки крупніша – це ікра сибірського сетра. 100 грам стерляді на сьогодні коштує 2500 гривень, 100 грам сибірського сетра – це 3100 гривень. Узагалі, зараз Україна є експортером ікри. Звісно, більшість продукції їде на вітчизняні прилавки, але водночас ми постачаємо кав'яр у США, Японію, Іспанію і навіть Австралію. Ще раз доводячи, що монополія у виробництві та постачанні ікри Росією не більше, ніж стереотип. Ярина Марків, Ольга Жидецька, Володимир Дєдов, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».